У свої 15 років хмельничанин Олександр Гусак про події Майдану дізнавався з телевізора та розповіді старшого брата. Він стояв на вулиці Грушевського. Там було, звичайно, страшно, дуже було задимлення велике. Там було доволі важко стояти, там було дуже холодно, на взутті намерзав льод, тому що їх поливали оцею водою. І було дуже холодно, він відморозив собі два пальці. Події Майдану для ровесників Олександра не просто історія, вважає викладач Олена Загородня. Коли ми говоримо про Революцію Гідності, тут дуже багато питань виникає, заради чого це було, діти запитують, чи варто було жертвувати, чи необхідно це було. І от ми до кінця, якби підсумок уроку, завжди доходимо до того, що так, потрібно було. Вчора ти можеш бути звичайною статистичним українцем, а сьогодні ти можеш стати героєм, коли доведеш, що для тебе дуже важлива твій народ. Правда, справедливість. І оці уроки Майдану і вчать цього. До Міжнародного дня рідної мови учні організували флешмоб-опитування «Небесна сотня» одним словом. Перемога. Сльози. Віра. Стійкість. Втрата. Більше сотні паперових янголів роздали учні центру своїм одноліткам, котрі написали на них власні побажання Україні. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».